Доброго здоров'я, пані і панове! Телеканал «Київ» продовжує свою роботу у прямому ефірі. Я щиро дякую кожному з вас, хто знайшов вільний час, гарний настрій, натхнення з нами провести наступні дві години. Вони, як завжди, будуть насичені, вони, як завжди, будуть важливими. Я, між іншим, просто нагадаю, що проєкт називається «Київ Лайф». Мене звуть Василь Климчук. І справді ми почнемо з вами працювати, але не самотужки. У нас будуть ще гості, я про них так само окремо розкажу. Але, в принципі, щоб ми розуміли, що нас сьогодні чекає. Давайте про все по порядочку. Отже, до вашої уваги і, знову ж таки, на ваші багаточисленні прохання. Психологія виборця. Як визначитися з пріоритетом на другий тур, якщо у першому ви голосували не за прохідного кандидата? Відповідно, він не пройшов. І який у вас настрій? А друга частина нашої програми – це, звісно, контекст виборів і економічна ситуація після них, співпраця з Міжнародним валютним фондом, курс валют, зміцнення самої гривні. Насправді є про що говорити, користуючись нагодою. Я ще раз вам нагадую, що в нас працює в студії прямий телефонний зв'язок. Як у вас є бажання прокоментувати щось, поставити запитання, взяти участь у дискусії, абсолютно вільними себе почувайте для того, щоб взяти участь саме тут, в нашій студії, в нашій студійній роботі. Але поїхали, давайте вже першу частину. Час розпочинати, хоча нас попереду там практично 45 хвилин, трошки менше, але цей час спливе, навіть не помітимо. Під час виборів завжди киплять пристрасті. Одні агітують за своїх кандидатів, інші – за їх суперників. І кожен виборчий штаб прагне охопити якомога більшу кількість своїх прихильників. Кожен кандидат мріє, щоб за нього проголосувала більшість виборців. У рожевих снах марить, що за нього будуть голосувати практично усі. Але що насправді впливає на рішення виборців? На які типи вони поділяються? На що слід звертати увагу, щоб зробити правильний вибір? Про це ми будемо говорити із гостями нашої студії. Якщо вони вже готові доєднатися до нашого ефіру, я із задоволенням представляю Олену Рихальську, кандидата психологічних наук. Добрий вечір. Добрий вечір, пані Олена. І Олена Андрієнка, кандидат психологічних наук. Я не кандидат, в мене рожевих марів не буде, бажання загадувати я між Оленами двома не буду, але сподіваюся на те, що ми допоможемо насправді, тому що високого гатунку в нас і психоаналітики знаходяться в студії, тому що дійсно ситуація серед людей, вона не є простою. Такі великі були очікування серед практично 39 кандидатів. Люди обирали, люди думали, люди дивилися, люди, не тільки кандидати, але й люди мали якісь свої уявлення, не знаю, рожеві сни, не рожеві сни, але вони хотіли, щоб ситуація змінилася на краще, і ім'я, і прізвище цих змін було безпосередньо пов'язане з тією людиною, за кого вони віддавали голос на виборах. Але не так сталося, як гадалося, і тільки дві особи, а наскільки я розумію, і своїм колегам випусковим нашим скажу, давайте будемо слідкувати за тим, що відбувається в Центральній виборчій комісії, зараз 99,99% голосів пораховано, і ще не 100, але двох переможців ми бачимо, інші не прийшли, катастрофа, крах, розстроєні, не знають, що далі робити. Ми не за політику, не за економіку, а психологічний стан людини. От наскільки це реально трагедія, якщо подивитися зі сторони для людини, якщо його кандидат не пройшов? Я би сказала про те, що на сьогоднішній момент ми бачимо те, що дуже багато людей пішли на вибори. Это глобально важно, потому что, значит, они идентифицируются с тем, какое у него понятие украинца, какая у него идентификация и самоидентификация на уровне государства. Но есть один момент. Они, правда, это очень хороший вопрос, они не увидели того, что они ожидали. Потому что, когда человек идет и совершает какое-то действие, в любом случае он ожидает, у него есть цель. І він реагує на те, як ця ціль свершилась. Да? Більше того, йому говорить, що від тебе щось залежить, від твого голосу безпосередньо щось залежить. Можна, щоб зараз перше, Василій, не пропагандувати мені, друге, не відволікатися на метафори, третє, все-таки, как сказать вам, подумать о всем электорате. Если можно мы просто за 40 хвилин, обозначить метафорически образы наших всех кандидатов. Двох? Давайте двух хотя бы.
Всех мы не успеем, это правда, даже Украина не смогла их осилить, это понятно. Но в любом случае мы можем говорить с точки зрения голосования о том, кто как идентифицируется со своим, с тем, кого он выбирает. Да? И здесь у нас есть, если с точки зрения просто классической психологии, ничего личного, Порошенко – это люди, которые не любят перемен. Okay. Которые, как бы, что бы с ними ни происходило, они все равно как бы думают о том, что им это важно, и они в этой ситуации все равно что-то находят. Зеленский – новатор. Каким бы он ни был, кто, чего бы о нем ни говорил, но он новатор. Он человек, который прорвался в эту ситуацию, как человек, которого ждала уже много лет Украина. Тот человек, который другой. Тот человек, который, возможно, чего-то не умеет. Смотрите на идентификацию нашего украинца. Мы тоже... У нас становление нации. Чего-то не умеем, но верим в себя. Что-то еще не смогли, но в любом случае создаем какую-то свою империю. Зеленский создал свою империю. 95-й квартал и очень активную империю. А чи готові, на вашу думку, яка всередині який стан в людей, які ну, не те, щоб шукали там стабільності в Порошенку чи якісь новаторську жилку у Зеленського, а в кожному з інших вони мали щось інше? Ну, напевно, це ціна демократії. І демократія – це не тільки ініціатива і готовність прийти на вибори. Це готовність прийняти вибір інших. Якщо я голосую за когось, і я розумію, що цей кандидат не прохідний, я розумію, що для мене важливо висловити свою думку, але в той же час я, напевно, маю бути готова прийняти те, що в другому турі доведеться робити новий вибір. Це ідеал? Тому що, якщо ми дивимося на коментарі, а всі зараз в соцмережах, ну, всі кандидати, і колишні, і теперішні, всі обговорюють, навколо коментів дуже багато, маємо всякі телефонні дзвінки. Не завжди люди сприймають адекватно, як ви кажете, вибір іншого. Чи тут є якась небезпека, чи це просто якби такий диванний варіант незгоди, який на загал не виплескується, не виноситься, не творить якогось негативу, який стихає лише там в комп'ютерах, в телефонах, в гаджетах тощо? Ступінь зрілості міряється якраз тим, наскільки готові, да, я не згодна, наприклад, але наскільки я готова до діалогу і чути інших. І зрозуміти, чому інші зробили саме такий вибір, а не той, який зробила там пані конкретна людина. Це від рівня електризованості суспільства? Це від рівня вихованості людини конкретної? Чи від рівня впливу на цю людину? Ви знаєте, завжди було, є і буде. Є якесь кількість електората, які підвержені влиянню. Є ті, які йдуть, наоборот, вопреки. Є, яким... Вообще непонятно, почему папа, мама сказала, или там муж, жена, они пошли и проголосовали. Я думаю, что ни в одной стране, даже я не про Украину говорю, ни в одной стране это принципиально не меняется. Но на сегодня в Украине очень четко поднята тема идентификации национальной. Себя с самим собой. Я знаю очень много семей на сегодня. Я как психотерапевт сейчас говорю, ко мне приходят с конфликтами. Он за Бойко, потому что Бойко за русский язык, а я за Порошенко, потому что там что-нибудь еще, а я за Зеленского, потому что он новатор. Ну, это мои слова, новатор, но имеется в виду, что человек видит совершенно другого, который вообще... Ну, зрозумел, да. Так. І що, як ці конфлікти вирішуються, якщо вирішуються? А люди, може, розводяться просто. Кажуть, що збільшилася радикальна кількість розлучень в Україні, до речі. А поки ми в процесі. А ми узнаємо цю статистику, якщо на це будуть гроші, її, собственно говоря, як-то создадуть. Але, тим не мені, виходить, що у нас на сьогодні государство, ви мене, звісно, всі звините,
противоречие. Если в семьях начинают вплоть до того, что драться за какого кандидата, понятно, они дерутся не за это, они дерутся за то, что ты мне завтрак уже не готовила 10 лет. Но тем не менее, на сегодня мы можем характеризовать очень объективную и такую даже радикальную активность наших людей по поводу того, насколько они за кого голосуют. И ругаются все. Ругаются на работе. Ты за кого? Ты за кого? Но как психолог, Василий, я могу сказать, что не об этом спор. Спор о личностной самоидентификации, о том, кто на кого проецирует свой выбор, такой я и есть. Ты клоун, ты там воруешь, ты, ну, там как-то пророссийский, ты еще что-то. Ты там шером якийсь. У нас сейчас, на самом деле... А ты технический кандидат. Вот, Василий, можно еще одну минуту? Вот у нас эта ситуация напоминает ситуацию буллинга в школе, когда каждый в подростковой ситуации, а наша страна, простите меня, находится в большей мере в подростковой ситуации, выбирает себе определенные роли. Кто-то козел отпущения, кто-то яркий, но творческий, кто-то... допустим, очень большой силовик, но его никто не любит. Но эти роли, они сейчас распределяются. И у меня такое ощущение, что это распределение сейчас существует на уровне Украины. При том, что я отдаю себе отчет, что, видимо, кто-то еще нами руководит. Ну, в будь-якому випадку ще є, напевно, як мінімум дві категорії людей. Я знаю, що ви на зв'язку, не кладіть трубку, слухавку, будь ласка, зараз. Крім тих, які, власне, проголосували ногами і не пішли на вибори, це так. Теж великий відсоток людей, будемо відверті, це більше, ніж третина всього населення, всіх виборців. Не так, як на прошлих. Активні люди, правда? Активні, але багато явка цього... Все одно, настільки, як очікувалось, насправді. Ми ж очікували 75-85, на повірку вийшло 65-66. Тобто третина тих, хто має право 100%. Голосу, не прийшли голосувати. Тобто вони теж проголосували, але вони проголосували ногами. З іншого боку, є ще категорія, які намагаються щось аналізувати і все ж таки не тільки емоційно підходить до свого вибору, а дивитися якусь аналітику, посилатись на якісь раціональні аргументи і так далі. Таке теж є. І, можливо, це якраз спроба подолати ось той підлітковий вік, про який сказала пані. Чекайте, давайте зараз, можна послухаємо глядача. Алло, алло, добрий вечір. Алло, слухаємо. Алло, доброго вечора. Добрий вечір. Я Зоня з міста Києва. Дуже приємно. І хочу згадати такий цікавий факт, коли один сенатор американський на дебатах, він там дебатував, і після дебатів підійшов до нього виборець і каже: «Сенатори, за вас проголосують всі розумні люди Америки». А той на нього гляне і сказав: «Дякую, але мені потрібна більшість». Розумієте, і з огляду на результати вибори, ну, головного кандидата більшість є. Я б не хотіла називати їх людьми нерозумними, я б хотіла сказати, називати їх людьми ірраціональними. Вони не бачили програми, вони не розуміють ні зовнішньої, ніякої політики, вони просто прийшли, проголосували. І зараз, дивлячись на цю ситуацію, яка зараз склалася, хочеться, короля грає з твита, дивлячись, хто зараз підлаштовується, Абрамявичус, зараз... Домовилися прізвище не називати, да, щоб не ідентифікувати. Ми так артикулюємо просто теоретичну частину програми. Люди, які, так ми називаємо грантоїдами, які зовнішнє управління, і країна може нема повністю питань. Опинитись рука зовнішнього управління. І дивлячись на цю ситуацію, коли за старого не хочеться голосувати, але те, що вибрали, теж не хочеться тим виборцям розумним, яких меншість, що робити, і що буде рекомендувати так і владі, Верховній Раді, що робити. Це робити нормальні запобіжники, як в всіх країнах. Так називається защита від дурака. Перше, приймати закон про тимчасові слідчі комісії, які створюється, коли президент порушує закон. Це про закон про імпічмент президента, це закон про опозицію. Коли відкриті списки в парламент, я ще так підкажу. Про опозицію, коли така ситуація, зараз всі в паніці, тому що той, хто програє, він втрачає все, він передається послідовні для того, щоб опозиція мала нормальні контрольні функції, для того, щоб опозиція це представляла інтереси свого виборця. Опозиція – це тільки той, хто не війшов в коаліцію, війшов в владу. Тобто, треба зараз нормально в парламенті працювати, встановити запобіжники, щоб ми
не кидалися, як кажуть, від одного крайності до іншої. І вставляєте нормальні правила, щоб ми не боялися того, хто прийде до влади. Ось це зараз треба думати, над цим зараз працювати. Ми дякуємо вам за телефонний цей дзвінок, аби дійсно не боятися, кого прийде хто до влади. Ну, знаєте, як в сталій демократії, в інших країнах, ну, дійсно, там демократії років 200, там трошки більше, вони точно навіть можуть не знати, як звуть їх прем'єр-міністра, і від зміни прем'єр-міністра в них сума їх доходів абсолютно не міняється. От у нас від кожного щось залежить. Але дійсно, бачите, от артикулювала наша глядачка дуже важливий аспект, який пов'язаний з тим, що люди обирають, навіть не цікавлячись, а що там всередині у тому аспекті, який вона вибирають. Як це так? Чому? Ми пам'ятаємо всі, що пару років назад Нобелівську премію з економіки дали за те, що нарешті в економіці визнали, що людина щось вчиняє, якісь економічні дії, не керуючись меркантильним розрахунком, а емоційно. Тобто поведінкова економіка, як вона є. Зрозуміло, що коли ми доходимо до політики, там, де абсолютно правильно було сказано, дебати розгораються там, де збираються дві людини і більше, емоції стає ще більше. Зрозуміло, що для того, щоб вникнути в щось глибоко осмислити, почитати, для цього треба час і натхнення. І гарний настрій. Так, і гарний настрій. Що я з іншого боку, більшість надає перевагу просто «а поговоріть». Да, це форма соціалізації. І тут виникає багато емоцій, ти відчуваєш себе дуже живим, включеним в життя і так далі. Да, Василь, я хотіла би доповнити. Понимаете, я искренне уверена, что программы читали только где-то, я не знаю, даже не 10-5% электората. Все завязано на эмоциях. Что такое эмоция? Эмоция – это когда… Смотрите, у нас на сегодня государство очень тревожное, но в силу войны, в силу экономического положения, в силу очень многих моментов. И на сегодня, когда люди тревожные, они апеллируют не рацию. Это невозможно. Есть рацию и эмоции. Если рацию понижается, эмоции повышаются. Люди анализируют все через эмоции. И с этой точки зрения всего лишь эмоции, они во многом примитивны. Нравится, не нравится. Похоже на меня, не похоже. Говорит так, как есть, или говорит по-другому. Почему Зеленский сейчас вышел? Потому что он эмоциональный человек в позитивной категории этого понимания. Потому что людям надоели вот эти вот все рациональные моменты, знаете, когда говорят, мы сделаем, мы повысим, мы восстановим. Мы понизим. Это не просто не воспринимается, это раздражает. А Зеленский, он говорит, ребята, я такой, как вы. Чекайте, я с вами. Так, ви хочете сказати, що ця теза про те, що найбільші дурниці робляться з серйозним виразом обличчя, воно таки має місце в практичній площині? Это очень, на самом деле, не глупости, это продуманные очень посылы, продуманные политологами. Я бы, если уже продолжать эту тему, я бы сказала, насколько была разница в подаче информации, когда все наши будущие, как они думали, президенты, они просто, как обычно, бигборд, вот мое лицо красивое, а вот мой лозунг. Лозунги никто не читает, уже люди устали от этих красивое, лозунгов. А там лица нет. Там, как там было, президент, как это звучало у Зеленского, лица нет. Прийде весна, почнутся посадки. Вот такие. Ну, но это говорит о том, что я не такой, как все. Я вас не обману, я разная. У нашего электората, на самом деле, не важно, за кого он голосует, но вот все просто, 100%, могу утверждать, назрела необходимость новой, другой, окей, новаторской личности. Пані Олена, це зрозуміло, пані Олена. В такому розумінні, якби нормальні політтехнологи радилися з психологами, а взагалі вони радяться з психологами, для того, щоб
відчути тренди, відчути настрої, відчути особливості сучасного моменту розвитку суспільства, могли б тоді, послухавши от пані Олену, скажімо, так, не треба бути, треба іншим, треба використовувати інші елементи суспільства. У вас є досвід спілкування з такими політиками, які хочуть розвиватися, чи з політтехнологами, чи ставлять запитання стосовно того, чим живуть люди, а яка поведінкова модель, а де є особисто такі? В мене немає. А ви стикалися з таким? Чи наша політика... Я ще з часів Ющенка з цим сталкувалася. Василій, ви много ви обо мені не знаєте. Я не просто кандидат психологічних наук. Я розробляла дуже багато технологій, але як психолог і консультант, і практично на всіх виборах. Я знаю, як це відбувається. Я знаю, каковы... Как вот сейчас в эфире рассказать все? Ну, допустим, мы смотрим, элементарное, по восприятию массового сознания, допустим, кандидат в президенты стал очень злой или очень агрессивный. Мы его фотографируем с кошечкой или с женой, она улыбается, или с семьей. Мы балансируем восприятие электората. Если он, допустим, слишком мягкий, мы его фотографируем очень такого... Серьезно? Да, серьезного в очках. Вот, допустим, мне непонятно две вещи, если честно. Мне как профессионалу. Первое. Почему была ставка Порошенко на конфликтность между, на самом деле, нашей нацией. То есть в какой храм ходить, на каком языке разговаривать. Это разобщенность. На конфликтологии, на конфликтности никогда не построишь правильный выбор. Про Зеленского, допустим, у меня большой вопрос, почему сразу не стали... подавать материал, зная, что он все-таки комик, что он создал собственную империю. Нужно было еще там, может быть, рассказать или додумать, придумать. Есть такая метафора в политической ситуации, когда он там, позиционировать его как лидера, который умеет создать определенную систему. Этого тоже не было. Давайте послушаем телефонный звонок. Алло, алло, добрый вечер. Алло. Добрий вечір, Ігор Степанович. Так, слухаємо вас уважно. Спочатку, якби репліка. Я вчора почув, як на одному з ефірів дозвонилася піонер-вожата, яка була колись у Порошенка, піонер-вожата. Це не на одному ефірі, пане Ігорі, це до нас на ефір, до мене конкретно позвонила. Так, ви самі прокоментуєте, а я хочу спитати. Але мені приємно, що ви тепер десь, ми там десь між іншими, але ми перші, ви знаєте. А що вона сказала? Я хочу спитати, от зараз всі шукають, чому пройшов Зеленський. Ну чому він все-таки набрав такий дуже великий? І тут розходяться думки. Ну, на моє переконання... Причина номер один – це народ показав владі, червону картку, або, як сказав Фесенко, середній палець. І це, напевно, правда. Але я не фанат Зеленського, але разом з тим, чому ніхто не відмічає такі моменти? Я згадую багато його виступів на... Це ж він роками працював на сцені. І ви згадайте, скільки соціальних проблем піднімалось на тій сцені. Згадайте, як гаїшників, він хвіст і в гриву, як кажуть у народі, гаїшників. От, наприклад, мені запам'ятався епізод, коли стикнулися два мерседеси, він стоїть посередині. І починається спор, хто винуватий. Пане Ігоре, давайте не будемо сюжет переказувати, всі пам'ятають. Що ще, соціальний аспект, супер, дякую, соціальний, да, будь ласка, далі, не вимикайте. А ще один епізод, коли приймальна... Кабінету міністрів, прем'єра, пам'ятаєте, з днем народження поздоровляють. Оце холуйство, як вони всі трусяться, як вони біжать. Я вважаю, що це, якщо подивитись уважно, всі його ці, то там, були в нього і зриви. Можна я відповім? Пан Ігор, вам большое спасибо за дзвінок, тому що ви ідеально ілюструєте восприятие большинства определенного, сколько там у нас, 30%, да, нашего народа на уровне, насколько еще когда-то давно Зеленский стал
замечать и обесценивать образы тех людей, да, которые на самом деле народу надоели. Причому не соромлячись називати прямо їх прізвище. Ну, не прізвище, а ім'я по батькові. Тобто ідентифікація. Ну, це ж наглядно... Ідентифікація була повною. Василій, можна я скажу? Це наглядно образне влияння, яке... Ви так ви ж запросили для того, щоб ви говорили. Хіба ми вас зупиняємо? Это наглядно-образное влияние, влияние символов, которые проходят через эмоциональное массовое сознание сразу в сердце, потому что они наглядно-образные. То есть гаишник, который, угу. Он, который. То есть приймання. Мы все просто, все остальные оппоненты Зеленского, они рассказывают о том, какую программу, как там, что и пятое, десятое. А он действует образами. Действовать образами – это сейчас самое большое восприятие действительности массового сознания. Она проходит, образы проходят через все фильтры. Ну, насправді так багато речей, які відбуваються навколо цього процесу, в психологічному варіанті в тому числі, але, знаєте, я не хочу там говорити, що наступне наше от, включення буде з цим пов'язане, але це теж психологія, але вона така на сьогоднішній день прикладна. Буквально за кілька хвилин наші журналісти працюють на місці події, ми зробимо включення звідси, звідти, пані Олена. А ви як вважаєте, що не вистачило пану Порошенку, аби стати, от, помінятися місцями з Зеленським? Якщо цей взяв таку от, не тільки навіть тактику, а стратегію, сатиристичну, саркастичну, гумористичну, а тут дуже серйозно. Ну, все ж таки, якби серйозна людина, піонерважата дзвонила його, от. Він з дитинства був серйозна людина, керував, вирішував питання, за все переймався. Ну, відповідав за все. І це, ну, це таких людей дуже мало. Контролює все. Піонерського табору дзвонила піонерважата. Але чому? Чому народ не, ну, не сприйняв серйозно, відповідально? По-перше, слідкуючого за всім. Напевне, ще з історичних часів ось ця пара там Владар і Шут, вона досить така класична. І да, комік може дозволити собі говорити прямим текстом про дуже багато речей. І да, викликати емоційний відгук. Чи варто там коронувати коміка – це окреме питання. Так, почасти це захисна реакція, нічого не можу зробити. Я починаю сміятися. Коли тільки Зеленський вступив в передвиборчу гонку і почалися якісь, от, частина людей почала дуже переживати, що ж це буде, якщо раптом, як він міг. Перша моя реакція була, згадаємо, 2010 рік, мера Рейкявіка. В передвиборну гонку вступає Гнар, який комік-комік, і якого, який несподівано набирає 37% голосів. Але погоджуєтеся з тим, що наявність гумора, чи почуття гумору, чи це рівень розуму? Залежить від рівня жартів. Від рівня гумору, да? Так. От, але... І що може, як сприймає людину? Я согласна, але на самом деле... Шановні, так, у нас терміново є просто включення. Оскільки це прямі ефіри, це інформаційний. Поблизу НАУ з наземного пішохідного переходу під колеса трамвая впав чоловік. На місці події зараз знаходиться наша колега Вікторія Кисельова. Вона готова поділитися подробицями. Вікторія, що там сталося? Будь ласка. Так, добрий день, студія. Зараз ми перебуваємо на мосту, на пішохідному мосту, от саме біля НАУ, де близько 2 годин саме з цього мосту на трамвайній колії впав чоловік. Ось зараз якраз його тіло вже забирають, бачимо. Як це було, хочу розказати. Насправді чоловік впав з цієї сторони, зараз прошу оператора показати. От він впав з цієї сторони, от на трамвай, проїхав, виходить під мостом, і вже якийсь час проїхавши під мостом, вже впав на трамвайні колії, вже проїхавши під мостом. За словами очевидців, яких наразі вже тут немає, адже подія сталася близько 2 годин тому. Чоловік був в алкогольному сп'янінні. Ось бачимо, навіть недопита бутилка пива, його речі, ось його рюкзак і шкірянка. І він сам пригнув прямо на кришу трамвая, проїхав і впав.
приїзду медиків він уже був мертвим. За словами поліції, вони намагалися його врятувати, щось зробити, але чоловік вже помер. Його особа встановлена, йому 35 років, він киянин. Рідних також вже повідомлено, поки що їх тут немає. От така інформація, студія. Я не знаю, як це коментувати, що змогло привести людину до такої якраз... Я могу прокомментировать. За последние два года, так как ко мне приезжают очень много новостейных каналов для комментариев различных сюжетов, я заметила некую корреляцию того, насколько наше тревожное общество аккумулирует сложные состояния людей, в том числе, там, ну не просто так у нас подряд, кто-то вешается, мама топит детей, следующая мама их убивает. Это все, по большому счету, реакция на то, что происходит в обществе в целом. Это реакция на вот эту вот тревожную информацию, которая все время подается нашему обществу. Если бы, ни в коем случае не хочу сказать, где лучше, где хуже живется, всему свое время, но смотрите, просто в психологически, экологически чистых странах эти психозы, неврозы, они не поднимаются. Люди очень там всю жизнь живут в ремиссии и на самом деле даже не знают, что у них есть какая-то латентная шизофрения. У нас сейчас эти все вещи, они поднимаются, поднимаются каждый день и поднимаются на уровне того, что люди не только с собой расправляются, они еще опасны для общества, и мы это видим. Дякую, Олена. У нас є телефонний дзвінок, не так багато часу, але Одеса, алло, добрий вечір. Алло. Добрий вечір, добрий вечір. Добрий вечір, слухаємо вас. Я хочу по поводу Зеленського. Значить, мені 70 років, я пенсіонер, і я голосував за Зеленського. Тому що за останні 5 років моя пенсія в 3 рази упала, я отримую 1500 гривень. Я би хотів, щоб Порошенко спробував пожити на ці гроші. И вот это, у меня нет слова, как назвать его, за 5 лет ограбил страну, 100 раз увеличилось его состояние, армию ограбил, я видел этих пацанов, у меня есть знакомые. И психологично вы не чувствуете никаких угрызений совести? Танки не запускаются, только Зеленский. Я вообще не знаю, что психологи... А в другий тур пойдете голосовать? А как же? И ваши знакомые пойдут голосовать? Звонил, потому что у нас в Одессе на моей делянке, значит, неопечатанные были эти самые, я поднимал там шум. А вот знаете, у нас наступна година будет больше такая политичная, вот безпосередньо, мы будем там все негаразды разбираться, подзвонить в наступную годину, и мы про это поговорим обовязково с вами. Вот там психология людини. Але принципово прив'язана до ситуації. Вона не емоціями, мені здається, а своїми цифрами і своєю пенсією, і своїми платіжками голосувала. Ну так, це голосування проти конкретної людини, фактично. І це ж не переробиш. Людина каже, мені за 70, але я і другий раз піду. І чи буде сніг, чи буде дощ, вона все одно піде. У нас здорове суспільство. Очень сложний вопрос, Василий, на самом деле. І лишається півтори хвилини до завершення ефіру. У нас общество несколько делится на категории здоровых людей, самоидентифицированных и, правда, душевно больных, к сожалению. Но если говорить о выборе, то, по большому счету, я еще раз хочу подчеркнуть, каждый идентифицирует себя со своим политиком. Кто-то идет вопреки, кто-то идет на поводу, кто-то думает, что там, я не знаю, какие-то семейные ценности все решат. Но наше общество требует эмоциональной реабилитации. Здоровое суспільство. Так чи ні? Порівняно з виборами, які були 10 чи 15 років назад, я вважаю, що це прогрес. Дякую вам. Нагадаю, що в нас в студії була Олена Рихальська, кандидат психологічних наук, і Олена Андрієнко, кандидат психологічних наук. А ми рухаємося далі. Дві Олени. І ми рухаємося далі по нашому ефіру. Що далі? Економічна ситуація після виборів, співпраця з МВФ, курс валют, зміцнення гривні. Ми будемо говорити, як я і сказав, за кілька хвилин, акурат після реклами. Не перемикайтеся, залишайтеся з нами.